Як коротульки вчилися додавати? Була перерва. Незнайко та Хвалько голосно сперечалися, з'ясовуючи, хто найкращий математик. «Я найкращий математик!» – кричав Незнайко. «Я знаю числа й цифри». «Ні, я найкращий математик!» – заперечував йому Хвалько. «Я вмію лічити до 20!» Кмітливчик, послухавши суперечку Хвалька і Незнайка, посміхнувся. «Щоб стати найкращим математиком, вам потрібно ще багато чого навчитися. Ось, наприклад, чи вмієте ви додавати?» «А це як?» – спитав Незнайко. «Про це ми з вами дізнаємося на уроці математики», – відповів Кмітливчик. Пролунав дзвоник, і Кмітливчик почав розповідь про те, як правильно додавати. Незнайко і Хвалько уважно слухали. Їм дуже кортіло стати найкращими математиками серед коротульок. Коли приїжджають автомобілі, прибігають собаки, прилітають птахи, то їх кількість збільшується, розповідав Кмітливчик. Мовою математики це називають дією додавання і позначають знаком «плюс».